Україні від коронавірусу померли вже 13 людей. У Миколаєві є додаткові гроші, які можуть використати на боротьбу з вірусом. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Протягом останньої доби ще двоє українців померли від коронавірусу. Про це йдеться на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Станом на 10.00 31 березня в Україні 549 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 13 смертельні. Восьмеро людей одужали. Протягом доби до Центру громадського здоров'я надійшло 378 повідомлень про підозру на COVID-19, 69 з них підтвердилися. Миколаївщина залишається єдиною областю, де не виявлено жодного хворого на коронавірус, повідомив заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Олександр Ігнатенков. Після обласної інфекційної лікарні хворих на коронавірус прийматимуть у Миколаївській міській лікарні номер 1. Там є 270 ліжко-місць. Про готовність закладу розповіла головна лікарка Марія Грачова. По медикаментам, по дезасобам на 100% вже забезпечені, вже все привезли. Ми отримали, закупаємо за кошти місцевого бюджету, депутати виділили два апарати ШВЛ. Сподіваємося, що в 10 днів вони достануть. Ми маємо в наличі свої три апарати екстра-класа. Ми кажемо тільки про екстра-класа, всі інші ми не беремо до уваги. Ще 5 сьогодні апаратів ШВЛ доставляють з больниці швидкої медичної допомоги з третьої лікарні і з лікарні п'ятої. Кисень ми забезпечимо теж на 100%. Заря, яка поставляє нам медичний кисень, буде працювати 7/24, якщо це случиться. Проблема ще трохи в захисті, індивідуального захисту. Так склалося, що на ринку України ми маємо гроші, що нам дали депутати, але ми не можемо придбати 100% все те, що попало в постанову 225 по забезпеченню захисту. Тобто на 60% ми забезпечені. Думаю, що ми до кінця неділі отримаємо все, що нам потрібно. Гроші на це в нас є. Нам тільки, щоб вони довозили все своєчасно. У разі епідемії COVID-19 у Миколаєві є резервні гроші, які депутати міської ради зможуть перерозподілити на боротьбу з вірусом. Про це журналістам Суспільного розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Ми запланували з депутатами, зарезервували 27 мільйонів гривень для боротьби з коронавірусом у Миколаєві. Хочу сказати, що у разі потреби є ще нерозподілений залишок, який може бути також використаний. Наша економія по деяким напрямкам, в тому числі і по прибиранню зимовому вулиць, і по опаленню дитячих садків та школ, я думаю, що ми зможемо ці кошти перенаправити у разі потреби. Подбали про самотніх літніх людей. Сьогодні за допомогою миколаївських підприємців у 4 райони міста соцпрацівники розвезли 100 пакунків з продуктами. Подробиці у матеріалі Катерини Максименко. Віра Жайворонок, жінці 80. 3 роки тому вона перенесла травму стегна. Карантин жінка на собі не відчуває, адже деякий час, говорить, взагалі не ходила. Зараз ходить лише по квартирі. Віра Юхимівна – одна зі 100 людей, які отримали безкоштовний пакунок соціальної допомоги від представників бізнесу. Працювала, дітка, я. Працювала я на фабриці 15 років, потім на заводі «Екватор» 22 роки. І стаж великий, ветеран праці, а пенсія маленька. Дивно воно якось, бо раніше працювала і гарно заробляла. Жила під стелю, а воно от як зараз. Дякую, що не забувають. А так, ну як воно, як самотність. Дякую і що є соцслужба і мені допомагають. Соцпрацівниця Тетяна Шевченко каже, не вона допомагає Вірі Юхимівні, а навпаки. Називає її бджілкою-трудівницею. Вже 2 роки Тетяна двічі на тиждень навідується до своєї підопічної. Допомога від бізнесменів, каже, дуже доречна, адже жінка живе на пенсію, дітей немає, чоловіка поховала. Вона завжди радісна, коли приходить, вона любить спілкуватися. Така людина, яка любить, коли коло неї хтось є. Ну, ви знаєте, в такому возрасті їм всім хочеться спілкування, допомога. Я думаю, що літні люди будуть вдячні представникам, які допомогли їм цими подаруночками маленькими. Дуже дякую і від мене дякую. За годину до вручення пакунки формували на території міського терцентру соціального обслуговування. Ковбаса, молоко, печиво, олія – такими продуктами власного виробництва долучились підприємці платформи «Мрій дій». Решту, крупи, консерви додатково придбали за власні гроші. До адресатів у 4 райони Миколаєва пакунки розвозили спецтранспортом.
Це перші 100 пакунків. Я хотів би сказати, що у нас на територіальному центрі на обслуговуванні у відділеннях вдома знаходиться 1746. Це особи, які самотні, в яких в місті Миколаєві нема ні дітей, ні онуків, яким надали допомогу. І ми вибрали саме ті, хто, і поки що в першій оцій відправці ми вибрали саме тих, хто получає мінімальну пенсію і хто не має інших доходів. Представник платформи Євген Клімов каже, зокрема, на соцдопомогу надали 200 літрів молока – продукції, яку треба вжити протягом 3 діб. Розповідає про поточні плани «Мрій дій». В даний момент ми збираємо. На даний час ми збираємо на апарат штучної вентиляції легень. В нас уже діє збір грошей. Зібрали більше 100 тисяч гривень. Кінцева сума 600 по апарату. В квітні він вже має бути в Миколаєві. Я думаю, ми встигнемо. Також ми передаємо маски, рукавички, костюми і різні засоби захисту в обласні поліклініки тощо. Тобто зараз основна наша робота – це допомога людям в ситуації, що склалась. Попри карантин та громадську діяльність, каже, не згортають бізнес. Сложно, звісно ж, складно зараз. Складно. Звісно, складно, в принципі, як і всім. Адже ситуація і раніше була не дуже стабільною, а зараз взагалі не знаємо, що буде далі. Звісно, ми відчуваємо певні труднощі, але тим не менш продовжуємо працювати і випускати продукцію з тими заходами безпеки, які тільки можливі. Наступного тижня соцдопомогу формуватимуть вдруге. Підприємець Владислав Малицький говорить, в планах ще 300 пакунків. Каже, скільки це коштує, ані він, ані члени платформи «Мрій дій» не рахують. Я взагалі рахую, що бізнес має мати соціальну відповідальність. А так як наше підприємство працює в нашому місті, в нашому улюбленому місті, то я думаю, що кожен з підприємців, якщо може чимось допомогти, цей складний для не тільки для громадян нашого міста, а й для країни час, то повинен допомагати. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, самотнім миколаївцям похилого віку та інвалідам, які залишилися без піклування, і тим, хто не має змоги вийти зі своєї оселі, організовано соціальну послугу – придбання за гроші громадян необхідних продуктів та безкоштовної їх доставки додому. Номери гарячої лінії можна побачити на сайті Департаменту соцзахисту або дізнатися їх, подзвонивши на короткий номер 1507. Протягом 4 днів у Миколаєві та області спостерігатиметься погіршення погодних умов. Вночі буде мінусова температура, наприкінці тижня потеплішає, але не різко, розповів провідний синоптик Миколаївського гідрометцентру Роман Мурмило. Зараз у нас відбувається активне вторгнення холодного арктичного повітря. Найближчі ночі по області очікується мороз 3-8 градусів. І по місту десь близько 5 градусів морозу. Денні температури становитимуть 6-11 тепла і в місті десь близько 10 градусів тепла. Над нами зараз формується антициклон, холодне ядро дуже холодного повітря. Воно прийшло до нас з північного заходу і триватиме цей процес декілька найближчих днів. Надалі температура трошки підвищиться. Значить, починаючи з 4 числа, вже вночі буде 1,6 тепла, а в день 10-15 градусів тепла. З 1 квітня ми починаємо обрахунок пожежної небезпеки, тому що дуже сухе повітря і дуже сухий ґрунт. А з 8 квітня ми вже будемо рахувати нічні морози як заморозки, як небезпечне явище для плодово-ягідних культур. На цьому у мене все. Наступний випуск о 19:00. До зустрічі!